президент Російської Федерації вже почав писати українською, значить, ми все правильно робимо. І я підтримую таку, ось в цьому напрямку я підтримую це рішення. Друге, у мене не було часу прочитати всю статтю, тому що вчора у мене були важливі речі, важливі зустрічі, але деякі частини, ті, що я прочитав, я побачив там глибоку роботу. Дійсно, витратив президент Російської Федерації багато часу, тому що там архівної роботи дуже багато. Я можу тільки позаздрити, що стільки часу президент такої великої держави може собі дозволити і витратити на такий об'єм такої детальної роботи. Що стосується цього часу, мені просто, знаєте, я просто думаю, що ми постійно говоримо про нашу зустріч і на зустріч між президентами України і Російської Федерації зараз щось не вистачає часу у президента Росії. Я просто не знав, на що він витрачає цей час. І зараз я бачу результат. Мені здається, що важливо, щоб все ж таки деякі речі, і до речі, про які він написав, ми могли би проговорити. І, напевно, я б надав би йому багато матеріалу, яким також можна скористатися в іншій статті в майбутнє. Щодо братського народу, я вже відповідав. Нас забувають, коли ми говоримо про перемогу над фашизмом, про Другу світову війну і скільки втрачено було життів українців. І згадують нас в інші випадки, що ми братський народ. Мені здається, що я просто так вважаю, що брати так, знаєте, як кажуть російською, мені кажуть, це не по-братськи так поступати. Більше схоже на Каїна і Авеля, щось з цієї історії. Тому ми обов'язково проаналізуємо цю статтю, як тільки я знайду час детально, і почитаємо. Якщо треба, щоб ця стаття знайшла відповідь, начебто вона ж написана українською, ви сказали, значить треба, щоб ми щось відповіли. Подумаємо.